Завершуємо робочий тиждень разом. На часі новини. Далі у випуску про таке. COVID-19 атакує. Кількість хворих на Запоріжжі та в Україні зростає. У 5-й міській дитячій лікарні оновили одне із відділень. Виконані роботи перевірили і журналісти на часі. Власна справа. У Запоріжжі підприємців привітали із професійним святом. На Запоріжжі коронавірусний рекорд. Щодо кількості інфікованих, за останню добу захворіли 60 осіб. Найбільше їх в обласному центрі, Мелітополі та Пологівському районі. В той же час одужали 11 пацієнтів. Загальна кількість інфікованих в регіоні майже 1800 осіб. Черговий рекорд із захворюваності за останні 24 години і в Україні. COVID-19 підтвердився у понад 2700 українців. Зараз загальна кількість хворих перевищила 130 тисяч. Серед лідерів – області Західної України, Харківщина та Київ. У зв'язку зі стрімким збільшенням кількості інфікованих по всій Україні на засіданні Держкомісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій переглянули поділ регіонів на карантинні зони. Відповідно до рішення цієї комісії, з 0 годин 7 вересня встановлюється червоний рівень, встановлено у 29 адміністративно-територіальних одиницях, помаранчевий рівень у 89 адміністративно-територіальних одиницях, жовтий рівень у 139 адміністративно-територіальних одиницях України. Адміністративно-територіальні одиниці – це або район, або місто. Через коронавірус закрили дві запорізькі школи. Там COVID-19 виявили у вчителів. Зараз педагоги та учні перебувають на самоізоляції, а в навчальних закладах здійснили дезінфекцію. Деталі в сюжеті Яни Потоцької. У Запорізькому академічному ліцеї замість дитячого галасу на подвір'ї тиша. Адже відсьогодні школа на карантині. Тут на COVID-19 захворіла вчителька. Преподаватель обратилась в медицинское учреждение. По алгоритму сделали тест на коронавирус, положительный результат. Круг контактных определяли вместе с департаментом, определили, что это все преподаватели. И сейчас они находятся под наблюдением семейных врачей. Схожа ситуація і у 78-й школі. COVID-19 також виявили у вчительки. Її стан задовільний, зараз лікується вдома. А персонал та учнів школи відправили на двотижневу самоізоляцію. Наразі усі почувають себе добре, симптомів хвороби немає. Тактика така, що больной лечится, а контактные знаходяться під наблюдением. І якщо там виникають якісь симптоми, то может быть повторный тест. Если нет, то на 14-й день делается тестирование. И если отрицательно, они все будут здоровы и вернутся в школу. Тим часом у закритих школах вже виконали необхідну санітарну обробку. Ці два тижні учні обох закладів будуть навчатися дистанційно. Заклади освіти нашого міста цілком готові до всіякого розвитку событий. В тому числі до такого, з яким ми зіткнулися зараз. Починаючи від своєчасного діагностування цих проявів, що зараз і відбувається, і продовжуючи всіми заходами вплоть до дистанційної освіти, все буде організовано, все працює. Випадок інфікування вчительки зафіксували і у 71-й гімназії. Щоправда, на карантин тут закрили лише один клас. Директорка закладу розповідає, зупиняти освітній процес в школі немає потреби, адже вчителька захворіла ще до 1 вересня. Втім, з деякими учнями встигла поспілкуватись. Вона є класним керівником і вона спілкувалася з деякими дітьми, тому ще до початку 1 вересня. Тому ми закрили весь клас, щоб не було розповсюдження хвороби. Ми провели всі дезінфекційні засоби, які потрібні, які потребують в цьому.
Також на карантин закрили 133-й дитсадок у Шевченківському районі та частково 274-й дошкільний заклад у Комунарському. У міському департаменті освіти кажуть, постійно слідкують за ситуацією. Натомість медики закликають запоріжців не забувати про карантинні правила, носити маски в громадських місцях, користуватись антисептиком та дотримуватись соціальної дистанції. А у разі поганого самопочуття – залишитись вдома та звернутись до сімейного лікаря. Яна Потоцька, Ілля Гірник, Володимир Кіт, телеканал «Зет». Спростити реєстрацію у комунальних гуртожитках. Таке завдання Володимир Буряк поставив перед директором міськдепартаменту реєстраційних послуг Олександром Казанцевим. Інформація про це з'явилась на сайті мерії. Зазначається, наразі до комунальної власності належить понад 50 запорізьких гуртожитків, де проживають тисячі людей. Клопотів їм додавала складна процедура реєстрації місця проживання. Міський голова дав доручення вирішити питання у правовому полі. У профдепартаменті пообіцяли зробити це протягом тижня. Мер наголосив, необхідно, аби реєстрація місця проживання була максимально зручною та не займала багато часу. Реєстрація місця проживання у гуртожитках комунальної власності має бути максимально простою та швидкою. Зрозуміло, у рамках чинного законодавства. Доручаю вам опрацювати існуючу нормативну базу та розробити механізм спрощення цієї процедури. Лікування в сучасних умовах. Таку можливість тепер мають пацієнти 5-ї дитячої лікарні. У медичному закладі вже готовий до роботи після ремонту перший блок інфекційно-боксованого відділення дітей старшого віку. Там, зокрема, оновлені та сучасно облаштовані палати, маніпуляційна та ординаторська. Більше розповість Анна Крамаренко. Інфекційно-боксоване відділення дітей старшого віку не бачило такого ремонту 30 років. Тепер тут змінилося геть усе. Ми пам'ятаємо, що тут було, і, звісно ж... У нас в планах жалюзі теж дуже привлечений світ. Тим більше, сонячна сторона. В кожну палату жалюзі будуть доставлені. Пол який, да? Вони не входили. Детський. Да. Пол в кожній палаті теж має свій орнамент такий. Для... Відділення осучаснили, і все це зроблено лише за 2 місяці. Палати маленьких пацієнтів стали комфортабельними, встановлені нові меблі, сантехніка. Є окремі кімнати для мам з маленькими дітьми. Для зручності перебування придбали великі ліжка. Встановлена повністю мебельна структура, причому з диференціровкою на палати звичайного перебування дітей середньої степені тяжкості, на палати інтенсивної терапії з функціональними кроватями, з підводом кислорода. І абсолютно другим підходом к інтенсивності лічення. Інфекційно-боксоване відділення розраховане на 45 місць. Тут надають медичну допомогу пацієнтам віком від 3 до 18 років із захворюваннями бронхолегеневої системи та верхніх дихальних шляхів. Щороку у відділенні лікуються близько 1500 дітей. Умовам, в яких перебувають маленькі пацієнти цього та інших відділень, першочергова увага. Велика увага приділяється оснащенню цього медичного закладу сучасним діагностичним, реанімаційним, лікувальним, операційним медичним обладнанням, а також покращення умов перебування. Проводяться ремонти відділень операційних, реанімації. Поступово, крок за кроком, в лікарні покращується стан приміщень. Ремонт здійснили за кошти міської скарбниці. На це спрямували 2 мільйони 700 тисяч гривень. Оновлені палати, маніпуляційна, ординаторська, санітарні кімнати. Встановлена сучасна сантехніка. Є навіть душова кабінка. А в кімнаті інтенсивної терапії розташували функціональні ліжка. Ну, кроваті нові взагалі. Супер, да? Скільки ми таких кроватей купили? 30. 30 штук, да? Угу. Вони будуть іменно по інтенсивним блоком, прийомно-діагностичний покой, де будуть тяжкі палати. Здесь інтенсивний блок і по післяопераційним хірургіям. Це сучасне відділення, і тому близько 700 квадратних метрів відремонтовано повністю все. Впевнений, що на наступний рік теж ми не будемо зупинятися, і програма буде продовжувати працювати. І от як сьогоднішнє відділення ми побачили, виглядає, будуть виглядати всі основні наші лікарні відділення. У лікарні переконані, в таких умовах пацієнтам буде комфортно лікуватись, а медичному персоналу працювати. Анна Крамаренко, Владислав Овчаренко, телеканал «Зет».
У наступному році у Запоріжжі повноцінно запрацює трамвай номер 12. Про це повідомив міський голова на своїй сторінці у Фейсбук. Протяжність маршруту – понад 25 кілометрів. Після реконструкції транспорт курсуватиме від Запоріжжя Лівого і до Майдану Волі. Нагадаємо, нещодавно капітально відремонтували ділянку дороги від вулиці 8 Березня до Верещагіна. Там оновили трамвайну колію, замінили освітлення, облаштували нові пішохідні зони та оновили дорожнє полотно. Одночасно відремонтували і покриття між двома шляхопроводами калібрової. За словами Володимира Буряка, у наступному році мають переоблаштувати трамвайні рейки в одну колію від кільця 52-ї школи і до калібрової. Тож запоріжці отримають оновлений маршрут і зможуть дістатися з віддалених районів до центру міста. Це дозволить нам відновити повноцінну роботу трамвайного маршруту номер 12, з'єднавши Заводський та Шевченківський райони між собою і далі з центром Запоріжжя. Здавалося б, що такого? Відновити лише один трамвайний маршрут, а скільки додаткових переваг та можливостей отримують місто та його жителі? Цьогоріч на ремонт внутрішньоквартальних доріг в Олександрівському районі з міського бюджету виділили 5,5 мільйонів гривень. Цих грошей вистачило на реконструкцію майже 8 тисяч квадратних метрів покриття. Сьогодні асфальт відновлювали у дворах на вулиці Шкільній. Докладніше розповість Артур Туркін. Дорога у цьому дворі не ремонтувалась з початку зведення будинку, а це майже 40 років. Зараз же на об'єкті кипить робота. Підрядники встигли зняти старий асфальт і вкласти підготовчий шар. Тепер за допомогою спецтехніки стелять нове покриття. Дуже потрібне справа, тому що були ями, були ритвини. Це, во-первых, порча автомобілів. Ремонти безкінечні. Попадали в ці ямочки і... Хорошо. Замечательное дело. Дорогу делают очень качественно. Какая компания, я не знаю. Но красиво сняли асфальт старый, вывезли, все продули, промыли. Шар асфальту регулюють одразу на укладнику. Слідом їде каток та трамбує покриття. Ремонтники запевняють, новий асфальт служитиме довго. Подготовка от 8 до 12 сантиметров, это щебеночно-песочная смесь, укатывается, и после этого 6 сантиметров слой асфальта. Асфальт особый для внутрипроездных дорог, который послужит очень нормально. Цьогоріч на ремонт доріг у дворах Олександрівського району виділили 5,5 мільйонів гривень. Зараз добігають кінця реконструкції на останніх запланованих ділянках. Але нам виділено ще 1,5 мільйони бюджетних грошей і буде продовження роботи. Це підходи к під'їздам, там, де ми не зробили їх. І декілька дорог. Це Поштова 173, Гоголя 145. Ми закінчимо в цьому році вже те, що ми обіцяли, те, що ми обіцяли мешканцям міст Олександрівського району. Підходи під'їздам на цих ділянках плануємо на наступний рік. По всім ділянкам, які ми виконували в цьому році, ми ремонтували і проїзні шляхи, і підходи до під'їзду. Після завершення робіт у дворах на Шкільній, ремонти чекають на вулицю Українську, 29 та Козачу, 1. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал «Зет». За два тижні поліцейські виявили понад 200 правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. За цей час також відпрацювали понад 360 ймовірних точок, де залишають закладки. Про це розповіли на зустрічі правоохоронців з представниками міської влади та ОСББ. Поліцейські зазначили, велика кількість заборонених речовин вилучена з незаконного обігу. Окрім того, вдалося блокувати 4 телеграм-канали, через які продавали наркотики. Втім, аби зробити боротьбу більш ефективною та дієвою, необхідно об'єднати зусилля правоохоронців, міської влади та жителів міста. Саме тому міська рада спільно з Дніпровським відділом поліції та управлінням кіберполіції створять інтернет-чат. Його наповнюватимуть інформацією щодо незаконного обігу наркотиків. Прийнято рішення, чат-бот буде зроблений по наркотикам. Все фотографії, все це буде розказано, як це правильно робиться. И советую, и прошу, и мы, в принципе, пришли к этому решению, еженедельно в этом чате предоставлять информацию по закупкам, по задержаниям и по другим вопросам. Проблема номер один – это отсутствие коммуникации.
Вот давайте попробуем соединиться в решении одной проблемы, и мы посмотрим результат. Одним из видов наркозлочинности є интернет-наркозлочинность. Використовують, відповідно, телеграм-канали, інші різні сайти різного характеру, відповідним чином, використовують при цьому і людський ресурс. Людський ресурс – це так званий закладник. Ми виявляємо по зв'язкам, по телеграм-каналам, по інтернет-ресурсам. Деякі сайти ми блокуємо відповідним чином. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. У ДТП в Якимівському районі загинув водій мопеда. За даними поліцейських, чоловік під час руху потрапив колесом у яму на асфальті, не впорався з керуванням і на повному ходу перекинувся. Від отриманих травм кермувальник помер на місці. На пожежі у Мелітопольському районі постраждав чоловік. Це сталося у селі Вознесенка. На території приватного подвір'я загорівся будинок, вогонь охопив площу 45 квадратних метрів. Приборкати займання вдалося за півгодини. Під час пожежі постраждав 58-річний чоловік. Його забрали до лікарні. У селі Водяне викрили жінку, котра у теплиці поряд з огірками вирощувала коноплі. Під час обшуку поліцейські вилучили наркотичні насадження. Загальна вага склала 200 кілограмів. Зараз вирішується питання щодо притягнення жінки до кримінальної відповідальності. Черговий коронавірусний антирекорд та ремонтні роботи у місті. Про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. Власна справа. У Запоріжжі підприємців привітали із професійним святом. У місті триває ремонт житлових будинків. Де працювали цього разу та які роботи виконали – далі. У Запоріжжі державна лабораторія відновлює платні тести на COVID-19. Коли відкриють пункт тестування? Ми не змінюємо ціну на проведення такого тестування. Вони створюють нові робочі місця, наповнюють бюджет та є лідерами у своїх сферах. 6 вересня в Україні відзначають День підприємця. Напередодні свята кращих запорізьких бізнесменів нагородили пам'ятними відзнаками у Козак-палаці. Привітав підприємців і міський голова. З подробицями Євгенія Вартій. Бачимо програмне забезпечення для Ліверпуля. Наші ж парні всі на всі руки. Програмне забезпечення, будь-які системи, автоматизація, ще проєктування та створення під замовлення найсучасніших роботів. З останнього, що створили у компанії, це безпілотники «Кобра» та «Тіма». Цими винаходами хотіли допомогти у боротьбі з пандемією. Обидва роботи оснащені камерами та мають датчики руху, що дає змогу бачити перешкоди та ідентифікувати людей. Пілотним проєктом став робот «Кобра», який створювали, щоб контролювати громадський порядок на масових заходах. А от Тіма може мінімізувати контакт та не допустити інфікування людей. Люди можуть в різні точки міра підключитися до своєму роботу і удаленно наблюдати за відбуваючим на якій-небудь виставці. Также в определенной конфигурации есть робот-дезинфектор, который будет очищать помещение, когда людей не будет. Если люди будут обнаружены люди, камера это определит и выключится автоматически дезинфекция, чтобы не было вреда здоровью человека. Также будут оснащены роботы-официанты. Ще одна новинка – швидка підзарядка електротранспорту. Нею вже зацікавились у Західній Україні. Тривають перемовини і у нашому місті. Крім роботів, тутешні інженери активно розвивають і IT-галузь. Компанія «Інфоком» вже 25 років на ринку автоматизації. Ми займаємося системами автоматизації і автоматизуємо промислові підприємства в різних сферах діяльності. Це хімічна, металургічна, пищова, агропромислові комплекси. И новые разработки, которые опыт, полученный в данных направлениях, позволил нам двигаться в направлении новых технологий, IT-технологий. Это развитие беспилотных транспортных наземных систем, это робототехника. Чимало запорізьких технологій вже купують в Англії, Японії та США. І це говорить про неабиякий рівень. Тож не дивно, що саме ця компанія перемогла у номінації «Інновації року 2020». Нагородження переможців відбулось у стінах Козак-палацу. «Інфоком ЛТД»
ТОВ інженерна компанія «Термотехнології». Напередодні 6 вересня міський голова привітав запорізьких підприємців зі святом. Зазначив, в умовах коронакризи місто докладає чимало зусиль, щоб підтримати бізнес. Зокрема, з лютого усіх звільнили від сплати оренди. Деяким підприємцям, що винаймали комунальні приміщення, встановили нульову ставку. На 50% знизили її рекламодавцям. Крім цього, місто компенсуватиме 5% по кредитах мікропідприємцям та малому бізнесу, які беруть участь в урядовій програмі 5, 7 та 9. Для цього Володимир Буряк підписав меморандум із двома державними банками. Є програма 5, 7, 9 – це ті кредити, які можливо взяти. От, якщо підприємець бере кредит, то, скажімо, 600 тисяч гривень, то, в принципі, місто ці 5% бере на себе, ставка для вас буде нульова. І так, і так, і далі. Я думаю, що це також десь допоможе бізнесу, як кажуть, виживати в цих умовах, які сьогодні є. Окрім цього, значну увагу місто приділяє приведенню до ладу малих архітектурних форм, що мають відповідати коду міста. Тож підприємці, які вже мають мапи, повинні взяти це до уваги та привести їх до ладу. Ви будете включені, чи той підприємець буде включений, тоді є і карта, яка нанесена. Ви будете собі спокійно працювати. Тому теж я вважаю, що це один із напрямків. Люди повинні заробляти гроші, а влада або допомагати, або не мішати. Тому ще раз хотів би подякувати всім, дай Бог всім нам пройти, як казав один, одна людина казала, в цьому житті потрібно пройти все. Я думаю, ми з вами пройдемо, і все в нас буде добре. Зі святом вас. Самі ж підприємці кажуть, добре, що місто підтримує та допомагає у розширенні власного бізнесу. Особливо приємно й те, що запорізьких бізнесменів стає все більше, і їхню роботу не лише бачать, але й цінують. Дуже важливо, що я не один з такої. Було приємно бачити, що таких підприємців у нас в Запорожжі багато, у яких є определена позиція і которые организовывают рабочие места, которые занимаются инновациями. Это всегда очень приятно видеть и особенно приятно получать грамоты. Загалом у Козак-палаці кубками та грамотами відзначили підприємців у 12 номінаціях у різних сферах. Це освіта, меценатство, соціальна допомога та кращий продукт. Євгенія Верті, Сергій Чали, телеканал ЗЕТ. Сезонні роботи на завершальному етапі. Протягом літа у запорізьких багатоповерхівках ремонтували дахи. Комунальники та працівники керуючих компаній оновлювали не лише покриття, але й примикання до вентиляційних труб, водостісні конструкції та ринви. Виконали ремонти у будинку на вулиці Космічній, 5Б, що у Комунарському районі. Деталі розповість Олександра Прошина. Вулиця Космічна, 5Б, що у Комунарському районі. Вже третій день поспіль на даху цієї п'ятиповерхівки працюють покрівельники. Серед них і Микола. Дістається на дахи запорізьких багатоповерхівок вже протягом 6 років. За цей час на згадку про роботу назбирав цілу колекцію світлин краєвидів, які відкриваються на висоті. Чоловік каже, робота важка, але йому подобається. Не боюсь висоти, не боюсь горілки. Не погано, наоборот, цікавий огоньок там. И все такое. Ну, не пугало, потому что давно привык к этому всему. И ну, высоты, как бы когда-то занимался утеплениями домов, там тоже высота, поэтому к высоте вообще привыкший. Угу. Сложности работы заключаются по-разному. В 5-этажках это все надо поднять. Солнце, жара, соответственно, тоже. Сегодня, по крайней мере, прохладно, хорошо. Но есть ветер. Ветер тоже мешает работе. На даху будинку на Космічній Микола разом із колегою має оновити близько 360 квадратних метрів рубероїду. Каже, покрівля тут не ремонтували багато років. З часом вона вкрилась тріщинами, а вода під час опадів затікала у квартири. Цей будинок, яким опікується керуюча компанія «Мрія», знаходиться на прямому договорі. Тому усі роботи, що тут виконують, визначають самі мешканці п'ятиповерхівки. Представники компанії кажуть, такий метод співпраці зручний та дієвий.
из всего количества домов, которые мы сейчас, ну, которые находятся под управлением нашей компании, у нас уже около 115 домов, которые с нами работают в рамках прямого договора. Прямой договор — это возможность для жильцов заказывать управляющей компании работы, которые они хотят, получать их за счет средств компании. То есть компания наша вкладывает собственные средства наперед, и затем жильцы выплачивают эту сумму без каких-либо процентов. А ще керуючі компанії закликають містян не накопичувати борги, адже від своєчасної сплати за рахунками залежить кількість виконаних на будинку робіт. Олександра Прошна, Володимир Кіт, телеканал ЗЕТ. Обласний лабораторний центр відновлює платне тестування на COVID-19. Таке дослідження почали робити з середини липня, але через півтора місяці через велику кількість нових випадків захворювання та проблеми із закупівлею витратних матеріалів пункт платного тестування тимчасово закрили. 7 вересня він знову почне працювати. Тести там можуть зробити громадяни, котрі, наприклад, повернулися із-за кордону і не бажають перебувати на самоізоляції протягом 2 тижнів. Безоплатно цією послугою надалі користуватимуться хворі, які мають підозру на коронавірус чи вже лікуються від COVID-19, а також особи, що контактували з інфікованими. З 7 вересня ми плануємо відновити роботи пункту тестування на COVID-19 методом полімеразної ланцюгової реакції. Ми будемо приймати бажаючих з 8:30 до 10:30 з понеділка по п'ятницю. Будуть надаватись такі послуги тут за адресою Рекордна, 27. Ми не змінюємо ціну на проведення такого тестування. Вона, як і була, буде складати 574 гривні 14 копійок без ПДВ. Туристичні форуми, музичні фестивалі та екскурсії – такі заходи планують організувати, аби залучити до нашого міста якомога більше гостей. Як це зробити, обговорили представники туристичного активу міста на черговій зустрічі. Зазначили, пандемія коронавірусу значно вплинула на цей вид бізнесу в Запоріжжі. Цього року в порівнянні з минулим туристичний збір зменшився. Вплинув на кількість мандрівників і літній сезон, бо всі відвідували курорти. В департаменті культури і туризму зазначають, розробили план заходів на осінь. Кажуть, завдяки таким івентам сподіваються залучити до Запоріжжя якомога більше туристів. Нас чекає День міста ювілейний, і ми плануємо туристичний форум, щодо якого ми сьогодні будемо теж обговорювати, які теми будуть підійматися. У нас вже є пул спікерів, яких ми бачимо, і на попередній зустрічі ми задавали питання, кого б хотіли бачити гіди, кого б хотіли бачити туристичний актив міста. Будемо обговорювати такі теми. Бананове чи мильне дерево або екзотичний огірок – ці та інші рослини можна побачити у місцевому ботсаду. Там, запевняють, мають чим здивувати відвідувачів за будь-якої погоди та пори року. Наша Ольга Іванова теж побувала у саду та вже готова поділитися враженнями від побаченого. Влітку в ботанічному саду почала плодоносити мумордика. Квітне вона яскраво-жовтими невеликими суцвіттями, а сам плід чимось схожий на огірок. Это растение очень популярно в Азии, в азиатских странах. Они его выращивают так же, как мы огурцы, помидоры у себя на дачах. Употребляют в пищу именно кожуру. Она очень напоминает по вкусу огурец. Также можно употреблять и семечки, которые внутри, они красного цвета, когда созревают, очень сладкие. Мумордику можна виростити і в домашніх умовах. Якщо посіяти насіння навесні, то вже восени можна збирати врожай. Надмірного догляду рослина не потребує. Головне – вчасно поливати та вберегти від прямих променів сонця. Окрім мумордики, скоро радуватиме своїми плодами і екзотичний фрукт азіміна. Або, як його ще називають, бананове дерево. Плоди спочатку нагадують зелені горіхи, потім жовтіють і мають вигляд зрілого манго. Смак цього фрукта доволі специфічний. Сходство есть по вкусу между бананом и озиминой, но для каждого, опять же, этот вкус индивидуален. Мне он напоминает, например, манго, смешанное с ананасом, то есть нужно пробовать. Дозріло в ботсаду мильне дерево. Такі маленькі коричневі коробочки відкриваються і використовуються в побуті як мило.
Мы сейчас находимся возле дерева, которое называется сапиндус, или в народе его еще называют мыльным деревом. Название он такое получил из-за плодов, которые используют в качестве мыла. Родиной считается Индия, Япония, Китай, и вот там впервые узнали о свойствах его, соответственно, и получилось такое название – мыльное дерево. У саду, кажуть, також зараз вражають своїм кольором інші рослини – запашні троянди, різнокольорові айстри. Ольга Іванова, Сергій Ригеда, телеканал Z. На цьому у мене все. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До нових зустрічей на телеканалі Z. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю вас! У чемпіонаті Запорізької любительської футбольної ліги пройшли матчі 11-го туру. Очікувані перемоги здобули лідери. В обох поєдинках легко не було. Нікма, що йде першою, зустрічалася з аутсайдером Папір-сервісом. Фаворит пропустив уже на першій хвилині. Влучним ударом у складі Папір-сервіса відзначився Ігор Ковальов. Але перевага протрималася недовго. Вже за 7 хвилин Андрій Огнистий відновив рівновагу. Остаточний же рахунок під кінець першого тайму встановив Євген Леміш. В другому таймі команди жодного разу не потурбували сітку воріт одне одного. 2-1 – перемога Нікми. Її найближчий переслідувач Арпі також не без складнощів переграв Таврію з Васильівки. У першому таймі друга команда чемпіонату лише одного разу відзначилася у воротах гостей, а другий тайм нагадував справжній трилер. Суперники потричі розпочинали з центру поля. Важка перемога Арпі 4-3. Після 11 турів Нікма, маючи 26 очок, продовжує очолювати турнірну таблицю чемпіонату. Арпі, що йде другим, відстає на 4 пункти. Замикає трійку лідерів Васильівська Таврія. У Дніпрі відбувся особистий чемпіонат України з академічного веслування. Змагання передбачали перегони на дистанції 2000 метрів. Серед учасників була і запоріжанка Лариса Жалінська. Їй вдалося двічі підкорити п'єдестал. Подробиці в сюжеті Микити Карпія. Вирушаючи до Дніпра на особистий чемпіонат України, запоріжанка Лариса Жалінська усвідомлювала – це буде головний старт року. Он влияет на комплектацию штатной сборной команды до конца этого года и на следующий год, то есть на переходной период осенний-зимний. Ну и да, вот по нему, в принципе, отбирается команда стартовая на чемпионат Европы и уже на старты там, следующего года делается задел. Лариса выступала у двух классах човнів – парна двійка та парна четвірка легкої ваги. У двійці запоріжанці склала компанію веслувальниця з Миколаївської області Ганна Димова, котра теж є майстром спорту. У четвірці Лариса змагалася пліч-опліч із представницями Миколаївської та Київської областей. В обох класах наша спортсменка здобула золото. В принципе, выиграли уверенно, и в двойке выиграли 8 секунд у второго экипажа, в четверке 13 секунд. Обе гонки прошли, в принципе, по одному как бы сценарию, то есть старт, со старта уходили в общей группе, но не лидерами. И где-то после 750 метров, вот на отметке 750 тысяч, выходили на первое место и его удерживали. То есть, ну, честно скажу, в принципе, выиграли без нервов. Тепер Лариса Жалінська готується до командної національної першості. Поки как бы, тренера вирішують, в чому я пойду, то есть это командний чемпіонат. Якщо я не пойду одиночку, то я должна йти со спортсменками из Запорожской області. На четверку у нас, к сожалению, не набирається людей уровня України. Ну, сейчас рассматриваются варианты вот, по комплектации двойки, и будет в ближайшие дни известно это. Командний чемпіонат України має відбутися 18-20 вересня. Микита Карпій, Сергій Регеда, телеканал Z. Вихідні будуть насиченими на події за участю запорізьких спортсменів. У суботу в акваторії міського яхт-клубу відбудеться вітрильно-крейсерська регата. Початок перегонів о 10-й ранку. Протягом обох днів у профілакторії Запорізького національного університету триватимуть ігри всеукраїнського турніру з пляжного волейболу «Хортиця Оупен». Матчі розпочнуться о 10-й ранку. Також у суботу розпочнуть новий сезон обидві команди футбольного клубу
клубу «Металург». Основний колектив, який виступає в другій лізі, на виїзді зіграє з футбольним клубом «Нікополь». Друга команда у першому турі аматорського чемпіонату України на базі власної навчально-тренувальної бази прийматиме «Легіонер» з Дніпра. Матч розпочнеться о 17-й годині. І також цих вихідних у селищі Маяки Одеської області пройде фінал 4-х Кубка України з гандболу. Серед учасників – чинний володар трофею «Запорізький мотор». Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Вдалих вам вихідних!